Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі малята Миколаївського зоопарку, а також сімейка шимпанзе. Щодня Мауглі з Багірою ніби запрошують усіх до Миколаївського зоопарку. Тож сьогодні знову завітаємо у гості до місцевих мешканців, а також познайомимось із поповненням у їх поважних родинах. Вітайте, це Діксі, маленький ягуар. Поки що їй усього 4 місяці і живе вона на території ветеринарної лікарні зоологічного парку. Її матуся Шері. Понад 2 роки тому вона й сама тут з'явилася на світ. Шері – донька Ашебби, чорного ягуара. По-науковому таких називають меланістами. Їм лелека може принести і чорних, і плямистих дитинчат. Шебба також народжена у Миколаївському зоопарку, а от самця Аміго привезли сюди з Харкова. Влітку це кошеня знайшлося у юної Шері. Та недосвідчена ягуариха відмовилася від свого первістка. Тож прийомною матір'ю маляти стала співробітниця зоопарку, ветеринарний лікар Анна Полянська. Активну участь у вихованні дитинчата ягуара брали також Аніни домашні улюбленці – кіт Факел та бернські заненхунди Маргоша та Аріша. Перші 2 тижні це був абсолютно маленький безпроблемний ребенок. Єдине, вона просила, як самий настоящий чоловічий ребенок, кушати кожні 2 години. Несмотря на той день, це було чи ночь, кожні 2 години Дікси вставала і стошним уром будила мене, і мені приходилось її кормити. Кормилась Дикси молоком фирмы Royal Canin, которое предназначено для выкармливания маленьких новорожденных котят. Данный вид корма абсолютно ей подходил, поэтому у нас не было проблем ни с пищеварением, ни с правильным развитием костей, суставов и шерстного покрова. Зараз ця дівчинка підросла, тож і повернулася до зоопарку. Переезд прошел замечательно. С учетом окружения тех же людей, тех же мисок, любимого домика, любимых игрушек, она, наверное, сразу и не поняла, что она попала куда-то не туда. Вот. И, может быть, немножко скучала по котикам и по собачкам, с которыми она привыкла играть в доме. Дикси полюбляє гратися і бешкетувати та вже виявляє свій хижий норов. До речі, ягуар – третій за розмірами на планеті і найбільший та найсильніший представник родини котячих в Новому світі. Та на значній частині свого колишнього ареалу цей вид майже або повністю винищений. Тож у рамках програми збереження видів Діксі скоро помандрує до іншого зоопарку, де знайде свій новий дім. Не так давно з'явився малюк і в родині співочих сіамангів. Це гібонові далекі родичі, родом з острова Суматра. У Миколаївському зоопарку мешкає невелика родина цих приматів – глава сімейства Таос, його дружина Теркіна і їхні дитинча. Ця група сіамангів, я вже говорила, вони
абсолютно не агрессивны. То есть они позволяют заходить к себе в клетку, позволяют проводить какие-то манипуляции там при необходимости. Гиббоны этого не позволяют. У природі більшість часу вони проводять на деревах, перелітаючи з гілки на гілку. Тож мають довгі руки, які можуть досягати розмаху 1.5 метри, і доволі спокійний характер. Як і люди, ці звірі створюють сім'ю, виховують малюків і навіть співають. Тільки по-своєму, по-мавп'ячому. Вони теж поющі обезьяни, хоча пісні сіамангів не настільки музикальні, наскільки музикальні пісні гіббонів, но тоже очень громкие, тоже разносятся примерно на несколько километров. И реальная функция та же – ограничение территории. То есть территория, на которой слышна песня сиамангов, это их территория, и ее никто не имеет права занимать. У цієї пари дитинчата народжуються вже не вперше. І саме цим наша сіамангова сімейка по-своєму унікальна і єдина в Україні. Таоса і Теркіну свого часу привезли до Миколаєва з різних країн, але вони сподобались один одному і зараз їх поєднують міцні сімейні стосунки. Можна порадіти і за шимпанзе. Перше у цій родині знайшовся хлопчик. Шимпанзе у нашому зоопарку утримується чимало років. Колись групу дорослих тварин передали сюди з Німеччини. Примати прижилися тут, облаштувалися на новому місці і знову порадували поповненням у своїй родині. Папу зовут Зулі, мама Аліті. У них вже от цей малыш, який народився у нас місяць назад, це вже їх четвертий малыш. То есть была старшая дочка, она передана в другой зоопарк для размножения. Две дочки еще у нас содержатся. И вот сейчас родился мальчик, наконец-то, впервые. Вот. Еще толком не назвали, поэтому пока что это у нас еще вот под вопросом. У природних умовах, у тропічних вологих лісах і саваннах Західної і Центральної Африки татусі шимпанзе не дуже піклуються, а точніше зовсім не беруть участь у вихованні малечі. Та новонароджена дитинча не залишається без уваги. Що стосується малыша, ви бачите, він в основному знаходиться на руках у матері. Як це прийнято у шимпанзе і у більшості взагалі вищих обезьян. Они, мамы первое время ребенка от себя не отпускают, они его носят на себе, то есть ребенок имеет возможность постоянно кормиться, плюс тепло материнского тела, вот это все, предохраняющие эти объятия, то есть страховка. На своїй батьківщині ці примати для відпочинку і догляду за дітьми у прямому сенсі будують своє родинне гніздо. Гнезда строються з веток деревьев, на яких вони знаходяться. Что очень интересно, температура в гнезде, как правило, на несколько градусов выше температуры окружающей среды. Ученые так и не вот их как достигать такой эффект, ученые до сих пор не знают. Мешканці нашого зоопарку для гнезда уподобали звичайне сіно. Вот шимпанзе строит гнездо, очень похоже на гнездо на дереве. То есть берется вот такая вот охапка сена, потом ее уминают таким образом, что она вот проседает внутри, вот снаружи она повыше. Внутри они утоптали все это, умяли. И вот в этом гнезде, видите, они вот сейчас, видите, перебирают это сено. Она его поправляет, гнездо, вот так вот. Исправляет какие-то дефекты, на ее взгляд, в гнезде. Плюс ко всему сено интересно тем, что это сено разнотравье. И они, в принципе, вот кусочки какие-то там находят, они их жуют. То есть это заодно и витаминная подкормка для животных вот в зимнее время. Ну вот видите, как красиво. Закопалась в сено, ей там уютно. У малюка режим дня довільний. Хоче спить, а хоче їсть. Мой малыш сейчас не кушает ничего, кроме маминого молока. Он еще маленький. И так будет продолжаться еще достаточно долго, пока он, ну вот месяцев до 3 точно. Пока он начнет, вот глядя на взрослых, пробовать какую-то еще пищу, кроме маминого молока. Все як у людей. Це й не дивно. Цей вид приматів настільки генетично близький до людини, що пропонувалося навіть відносити шимпанзе до роду люди.
Згідно новітніх досліджень, її генетична база збігається з людською майже на 99%. Шимпанзе – це найближчі родственники в мірі животних. Вони дуже схожі на чоловіка і по своєму внутрішньому строєнню, по своїй фізіології, анатомії. Є покарліковий підвід шимпанзе, називається бонобо. Так от кров бонобо можна переливати чоловіку прямим переливанням, ну, відповідної групи. Тобто от настільки ми з ними близькі. Тож і дитинчата шимпанзе багато в чому схожі з людськими дітлахами. Їм все цікаво, вони все тягнуть в рот. Дуже опасно, коли посетителі бросають непонятно що, от, особливо в відкритий вольєр, туди от, чиято густо вбрасують всяку гадость. А животным интересно, они пытаются это дело рассмотреть, что-то ломают. Вот. Особенно опасно, когда зеркальце бросают. То есть вот стекло, это, они не понимают опасности этого предмета и могут поранить. Шимпанзе мають статус рідкісного виду, який зникає, занесені до Міжнародної червоної книги. У зоологічних парках світу вони утримуються за програмами збереження видів. І Миколаївський зоопарк долучається до цієї важливої справи. Sube, sube.